Я попросил ухвалу суду, відповідно до 263, по-моєму, статті Кримінального кодексу, частини 3, що мені повинні пред'явити або оригінал, або копію, щоб я ознайомився. Мені цього не пред'явили. Але ж поїхали до мене під будинок для того, щоб це... Я не заперечив, кажу, будь ласка, можете відкривати квартиру, проводити обшук без моєї участі. Вони поїхали поговорити біля квартири, але цього не здійснили. Друге, повернувшись назад, пред'явили другу ухвалу суду про виїмку документів, рішення сесії і там і інше. Цей ухвалу вони пред'явили. Я познайомився з нею і зараз підготовлено розпорядження про виїмку документів